Батьки також не були готові до цих подій. Такий образ Бога, з іншої сторони, цей образ Бога також зруйнований. Легше напасти на людину, звинуватити. А я би запропонувала вам розділити терпимість і терплячість. Вони мають звикнути, інакше вони не витримають. Те, що ви називаєте маминою радістю, найчастіше це дитина без кордонів. Є спорт, є рутина, є якісь речі, які нас повертають в життя. Я вітаю вас, шановні пані та панове. Сьогодні в інтерв'ю «Без кордонів» у мене психотерапевт, психолог Ольга Голубицька. Пані Олю, скажіть, я маю бути до кінця правильно, я маю казати психотерапевтка, а психологиня. А ви вживаєте інфінітиви або ні? Угу, так, вживаю. Так? І от покоління дітей, яке в нас росте, воно вже має рости з розумінням цього, звикати до цього зразу, або все-таки... Це залежить від батьків, як вони. Якщо батьки будуть їм це нав'язувати і давати подвійний підтекст, то тоді ці фемінітиви будуть вживатися як якась образа. Угу. А ми ж їх не вживаємо не того, що їх немає в українській мові, а того, що просто вони були прибрані, не було професій таких. А ви звернули, я сказав не фемінітиви, я сказав інфінітиви. Інфініті – це такий простір, це безкінечність. Безкінечні питання. Так, безкінечні діти. От я довго думав, про що ми будемо говорити. І в мене дорослі діти. Я дивлюся на них, я пишаюся тим, як я їх виховав. Вони йдуть до світу з розкритими обіймами. А от світ може на зустріч викинути кувалду, лопату або ще щось. І, на жаль, 90% у цьому – це батьки. Хоча вони в це не дуже вірять. Як вам взагалі те, що є діти, які пішли в 4 клас, ні разу не побувавши в школі? Угу. Ну, зараз дуже багато проблем, наприклад, ми маємо з підлітками. Який пік їх становлення підліткового стався на пандемію, а тепер на повномасштабне вторгнення. Це величезна проблема зараз. Хай мене зараз закидують, я не знаю, якими речами, хай мене антиваксером називають, ким завгодно. Я не називаю це пандемією, я назвав це ковідною істерією. Тому що такої світової реклами одній хворобі, як робили, розумієте? І я передивився багато ваших матеріалів, перечитав, і там було дуже цікаво, ви сказали про так званих токсичних вчителів. Знаєте, пандемія подарувала вчителів не токсичних, а розслаблених. Або таких вигорівших, які, може, маскуються за якимись тезами. А чому, пані Ольга? Ну, дивіться. Я принципово під час пандемії приходив в університет, включав камеру і включався до студентів з аудиторії, щоб вони бачили, що я підняв свою п'яту точку. З самого ранку помився, поголився, поїхав, і я займаюся з ними навчанням. І коли я бачив смішні там меми, як вчитель сидить у сімейних трусах, ззаду по потилиці кіт лазить, або зайшов хтось і матюкнувся. Ну, люди дуже швидко звикають. Не треба ходити на роботу, та йдіть коз нею. Мені здається, що воно якраз дуже сильно висвітлило культуру людини. Якісь речі, які так би суспільство змусило би людину приховати, воно стало дуже очевидним. Бо дало таку подвійну нішу, через яку можна щось таке гидке оп і проскочить. А не забагато зараз таких важких моментів на нашу долю випало? Забагато. І пандемія, і війна. Так. І нам жити з тими дітками, які ростуть зараз. І створювати ще для них середовище, щоб вони міцнішали і не втрачали себе. Добре, тоді сверхзадача. Скажімо так, поведінка батьків мала змінитися якось? З розрахунку на пандемію, на війну, вони мали відчути якусь більшу відповідальність? Ну, якби ці батьки були десь окремо, вони ж так само, як люди, проходили всі ці складнощі.
То якраз вся складність є в тому, що батьки також не були готові до цих подій. Для того, щоб дати дитині підтримку, треба самому мати опору. А тільки підтримку, от ви писали, розмовляли про токсичних педагогів. Так. А що в нас з токсичними батьками? Так само казала і про токсичність батьків. Я від цієї фрази «потому що я дітьом займаюсь», мене просто трусить. Ми говоримо про такий велетенський наратив, та? Який спочатку його використовували, такий він трошечки росіянський «я же мать». Та? Ага. Але якщо ми візьмемо його трошки ще розкрутимо, то це такий ще й мотив, який має хвоста і патріархату. Тому так, знаєте, незрозуміло, куди дивитися. А в якому році ви закінчили школу? Зараз я згадаю. У 2005-му. О, ви так сильно згадували. Я закінчив в 1987-му. 10 класів, так? А моя мама могла там припечатати і шлангу від пральної машини, і скакалкою, і всіма іншими предметами. І якщо, не дай Бог, у школу викликали ще щось. Я зараз, з точки зору дорослої людини, розумію, що вчителі не завжди мали рацію. Так. Але мати приходила додому. По-перше, в школі вона ніколи не розмовляла з вчителями в моїй присутності. По-друге, навіть при тому, що мені казали, що, скоріше всього, не зовсім правильно, але ти пам'ятай, що це вчитель. Так. Коли я бачу мамашу, яка каже, я зараз пойду дам цій учительниці чертей, і це відбувається в присутності дитини, то як вона хоче, щоб потім ця дитина реагувала на цю вчительку? Віця, ви описали дві полярності. З однієї сторони, дитина, яку виховують так, що ти не маєш слова кривого і кривої думки дивитися в сторону вчителя, такий образ Бога. З іншої сторони, цей образ Бога також зруйнований. Ні то не є правдою. Не дивитися криво. Не дивитися криво. І я, наприклад, даю студентам своїм сперечатися з собою. Я кажу, я дурний педагог, я даю вам робити будь-які помилки, тільки доведіть мені, просто аргументуйте все те, що ви робили. А з меншими дітьми трошки важче так розмовляти, так? Тому що, 9, 10, 11 клас, вони вже відчуваються дорослими, там так. Але оці от маленькі, які зараз ростуть, якщо в них немає зовсім ніякого відчуття пошани до вчителя. А це не тільки до вчителя. Давайте трошки ширше розгорнемо. Це ж не тільки до вчителя. Так само ця мама піде, в магазин і принизить, наприклад, продавчиню. Не тільки мама, це може бути і тато. Це ж питання не до жінок, а до цієї цілої сімейної концепції. А вона могла піти, як, знаєте, така зворотня реакція від тих, кого залякували вчителями. Така помста. Та, я зараз народжу дитину, і ми покажемо цим всім вчителям, які нас гнобили, хто тут головний. Такі недорослі-дорослі. От, розумієте, справа в тому, що мені здається, що, напевно, варто було би виробити якусь певну систему правил. А вона є задокументована. Вона не діє і вона не задокументована. От, можливо, несподіване запитання. А як ви ставитесь до форми шкільної? В школі я її ненавиділа. Ви її ненавиділи? Так. Це була загальноприйнята форма або у вас у школі була своя форма? Була якась своя, такі темно-зелені піджаки. І ви її не любили? Страшенно. А тепер з іншого боку, я дивлюся на свою молодшу дочку, яка вже зараз студентка, і вона вчилась в досить престижній гімназії. Каже, коли починалося змагання в брендах з озвучкою цін, ставало трошки не по собі. Так, в такій гімназії та форма виконує трошки іншу функцію, ніж у звичайній школі. Яку? Там вона не дає змагатися, не дає переводити фокус, так, на одяг. А, наприклад, для підлітка дуже важлива ця соціалізація, наприклад, можливість там, може, раз в тиждень прийти в якихось джинсах з дірками, якось проявити себе. Важливо цій дитині, у неї такий етап.
Має бути якийсь баланс. Дуже багато таких адекватних шкіл вони робили цей мікс, та дозволяли реалізовуватися, але мати просто баланс. В школі є два життя. А є життя, де уроки відбуваються українською. Угу. І урок закінчується, і вчителька каже: все, дітки, урок окончен, сьогодні ми збираємося в 18.00. Я коли це почув, мене просто трусило. Я пам'ятаю, як мій друг, кум і брат Павло Миколаївич Зібров, якого дочка Діана вчилася у престижному ліцеї, зробив зауваження, йому сказали: ну, якщо ви хочете, ми будемо з вашою дитиною говорити українською окремо. І сказав: я не хочу, я заплатив за те, щоб моя дитина була в україномовному середовищі. І от вони бачать, що це брехня. От їх привчать побалувались і будь-я. Так? А вони змагаються в гаджетах. Їм говорять, що от є вченість, є розум, є інтелект, начитаність. А виявляється, якщо у тебе крутіший айфон, то все це відповідає. Так само машина, яка за тобою приїжджає. І от... Але ж це з сім'ї йде. От. Це не від школи йде. Дуже видно по дітям, які з різних сімей, у кого які цінності. Якщо батьки відкладають айфон, якщо батьки щось демонструють інше, то дитина несе це в світ. Заповненість гаджетами – це біда зараз? Біда. Або ні? Я вважаю, біда. Тоді я розумію, що зараз нас будуть сильно сміятися, але наскільки варто давати дитині гаджет? Обмежений час, дивлячись за віком. Є прям рекомендації там, дошкільника, молодшим школярам і обмежують. Навіть багато є американських зірок, які говорять про те, як вони обмежують своїх дітей в гаджетах. Не знаю, чи дійсно обмежують, але хоча б це транслюють. Та? Говорять про те, що ми переводимо фокус. Усьо у нас один день там, в тиждень вся сім'я без гаджетів. Не може бути таке, знаєте, дитина ніколи не повірить, коли сидять батьки в телефоні і говорять, а ви маєте сидіти без телефона. Почитати книжечку. Да. А ми будемо сидіти і не звертати на вас увагу. Дитина буде засвоювати подвійні стандарти. Ну, добре. Значить, пройшла у нас пандемія. Угу. Почалася у нас страшна війна. Так. Ростуть діти, які звикли до сирен. Угу. Ростуть діти, які почали ігнорувати сирени. Скажіть мені, будь ласка, як вони вийдуть з цього всього? Є вже розуміння того, якими вони будуть у 18, 25, 30, 40? Чи це, знову ж таки, немає універсального, кожного індивідуальної історії? Ви задаєте таке запитання, якими взагалі ми всі будемо, коли це закінчиться. Тому що світ не переживав це в такому масштабі, з такою формою і з такими можливостями інформаційними. Тут же дуже багато йде інформаційних, психологічних спецоперацій, ще є тиск. Я розумію, є ще одна велика спецоперація, яку нам доведеться пережити. Це повернення тих людей, які поїхали. Угу. З кожним днем бажання повернутися буде у меншої кількості людей. Ну, це не зрозуміло, тому що є дуже багато обурення українців іншими країнами. Ну, чого не зрозуміло? Я пояснюю. Приїхала дитина, спочатку перший рік всі дуже хотіли додому, бо дитина верещала, не хотіла вчити німецьку мову. Окей. А потім пройшов рік, раптом дитина почала говорити німецькою. В неї з'явилися німецькі друзі. Угу. Потім ще 2-3 роки. Ух ти, а в нього все добре з відмітками. А от тобі, здравствуй, університет Дортмунда. І людина собі придумує, що вона заради дитини. Та ні, вона не заради дитини там залишається. Тому що вона нічого не робила тут, але тут за це не платили. Вона нічого не робить там. Там за це платять. Ну і хлопчик повчиться, або дівчинка, і все. І все дуже добре. Але ті, які повернуться, дуже багато хто з них не українізувався там. Вони продовжують говорити, а яка різниця? Вони не розуміють. От я сьогодні стояв там внизу на вулиці,
і машина гупнула дверима, одна жінка ледь не впала поряд з нами. От я бачив, як вона смикнулася. Як оці дві верстви населення будуть вживатися між собою? Я думаю, так само, як вживалися, коли на початку повномасштабного вторгнення переїжджали люди зі сходу на захід і відбувалися конфлікти. Але все одно якась адаптація до середовища і така мутація відбувалась, так само буде. Бо це таке зіткнення систем цінностей. А що перемагає? Терплячість або бажання зламати когось через коліно? І... Ви говорите про те, що буде краще, чи що буде легше? А давайте і те, і те. Бо легше напасти на людину, звинуватити, узагальнити, сказати, ви всі такі, погані, тра-та-та-та-та, а ми, а ви, і піти в таке порівняння. Це легше. Ну, а якщо... Але правильніше і складніше піти таким шляхом дорослої людини, та, яка дивиться в перспективу і розуміє, окей, зараз я покричу і посварюся, що це мені дасть? Окей, я позбавлюся своїх якихось таких негативних емоцій. Оце все, що і до них, і до тих, і все, увесь той багаж, все вилю на цю людину. І далі що буде? Ну, ви знаєте, я вам розкажу про приклад терплячості. Угу. І коли вимкнулася нетерпимість, у мене у знайомого живе сім'я, яка переселилася. Сім'я дуже хороша. Сім'я з хорошими, дорогими автомобілями. Так? Людина посунулася в хаті, поселила їх в себе. А розмова про те, що хтось почне розмовляти українською, взагалі не йшлося. Mm-hmm. А їх годували як свою сім'ю. Там рік пройшов і раптом... Скажімо так, трошечки під шафе люди кажуть, от вас би побомбили так, як нас, от вам би всім це дізнатися, каже, тут просто зірвало планку. І от тоді почалася конфліктна ситуація. І такого, це історія зараз дуже багатьох західноукраїнських сіл, містечок. Продовжувати далі, терпіти, або як я не хотів би, щоб воно виливалося в якийсь конфлікт, але знову ж таки універсального рецепту немає. А я би запропонувала вам розділити терпимість і терплячість. Бо терпимість, вона така, знаєте, ніби ти трошки брешеш людині, не кажеш їй правду, що ти думаєш, і так терпиш. А терплячість, то така, ти вже не з позиції жертви робиш. Ти маєш витримку і розумієш, що ти робиш, навіщо ти робиш і де є кордон. Бо, наприклад, коли ти когось прям рятуєш, встаєш у цю позицію рятівника, цього трикутника Карпана, то завжди потім прилітає. Ти спочатку людині все даєш, а потім обурюєшся і стаєш агресором, впадаєш в праведний гнів і кажеш, а ми ж тобі, а ти, або ви невдячні і так далі. Тому що позиція рятівника стирає кордони. І людина починає там плавати і розхитуватися. Знаєте, я знову повертаюся до дітей. Давайте. От. Всі діти шебутні, нормальні, так? Так, активні, рухливі. У них всіх там десь має бути шило в одному місці, так? Має. І якщо в мене малі там трошечки переходили за якісь певні межі, мені достатньо було подивитися, і вони зупинялися. Ну, тому що, скажімо так, іноді... До 3 років приблизно їм іноді прилітало там легенький шліпок по сразу обом половинкам, так? Я дивився на моїх знайомих, які от терплячі, хай все робить, хай залазить на голову. Потім в один момент вилітав такий запотиличник або ще ж, я кажу, ви збожеволіли? А що, він уже як чорт себе веде? Я кажу, а ви не могли трошечки призупинити тоді, коли... Як правильно? Давати отак от, щоб воно розгулялося, а тоді включати свою... Це ви крайнощі знову описуєте. А вибачте, вони ходять поряд між собою. Я хочу розібратися, щоб люди робили менше помилок. І це знову ми повертаємося до терпимості і терплячості. Бо така терпимість, це вони терплять, та так прям діти на голові, вже їм некомфортно.
але вони не транслюють, що їм некомфортно, бо думають, що мають терпіти, замість того, щоб навчити дитину кордонам. Щоб навчити дитину не тоді, коли в тебе вже отут накипіло, і ти на неї все вивалюєш. І отут ми з вами виходимо на головний рецепт. Шановні глядачі, розмовляйте з дітьми вашими, як з дорослими людьми. Витягніть очі з гаджета, вийдіть із Тік-Тока, заберіться із Фейсбука, побачите, що поряд є ваша дитина, і трошки приділіть їй уваги. Я так, зараз так? Але трошки враховувати вікові особливості. Бо розмовляти з 4-5-річною дитиною, як з дорослим, ну, слухайте, не дуже вікові окей. Особливості, ну а як я можу їх, коли приходить момент, в тебе дівчата, в мене дві дочки, так. І починається, не заходь, я перевдягаюсь, не йди чудово, сюди. Чудово, дівчата та, знають свої кордони. Та, ну, та звичайно, да, і що мені, ну я ж там десь мені, мушу. Я батько дівчат, і тут уже хочеш, не хочеш. А тепер ще й зятя, розумієте, це ж окрема категорія. А от тепер, після того, як ми з вами так гарненько посміхаємося, можливо, ми перейдемо до чогось дуже сумного і трагічного. У нас ще з'явилося дуже багато дітей, які втратили так. людей на війні. Так. І це не обов'язково батько, який загинув у бою. Це дідуся або бабуся, яку розірвали бомбою. Або засипало хатою, або завалило бетоном, ще щось, розумієте? От, що робити із цілим поколінням дітей, які починають звикати до смерті, як до чогось буденного? Вони звикають до цього. З однієї сторони вони мають звикнути, інакше вони не витримають. Якщо вони будуть фіксовані на цьому, будуть переживати це кожен раз, як перший раз, то їх психічне здоров'я просто не витримає. Тому це їх така адаптивна навичка. Але направляти зараз дуже багато надається допомоги психологічної. Зараз розбудовується вся наша система на те, щоб люди ходили до психологів, багато благодійних організацій. Я з такими дітьми працювала, які втратили. А що правильніше? Те, що було в пріснопам'ятному Радянському Союзі, сам погибає, товариші, виручай. Ти маєш бути моцним, ти маєш пережити, ти маєш скрипнути зубами, перетерпіти. Або психолог напроти, якому ти можеш скинути всі свої проблеми, і здається, що все, зараз стало легше. Ну, по-перше, адекватний такий освічений психолог, це все продемонструє, що це не все. Що ти не просто тут вилив все і пішов далі, а покаже тобі шлях. Як ти будеш регулюватися, і куди тобі дітися, як тобі будувати своє життя. Бо прийти до психолога, ти не просто щось вивалюєш, ти якусь конструкцію будуєш, не перебудовуєш себе. Серед психологів багато аферистів? Не знаю, скільки, але є. Я би не хотіла оті казати багато, але найголовніше мало, але є. Вкласти в голову людині, що ви маєте до мене приводити дитину, ну, бо от буквально от ще на 20 сеансів, це буде коштувати стільки-то, стільки-то. Я ж такого бачив дуже багато. Є такі люди, але знов-таки освічений психолог пояснить вам, чого, що, які наслідки. Розжує вам кожну таку особливість, і це не буде виглядати, ви будете відчувати це, що або вам говорять правду. Коли вам говорять неправду, щось навішують, у вас буде підніматися така тривога, ви будете відчувати, ніби вам кажуть правду, але щось не так. А тоді, значить, хтось щось відбувається. Хтось із батьків має бути присутній обов'язково, коли психолог працює з дитиною? Ні, перша зустріч, наприклад, у мене і багато психологів, я тільки з батьками спочатку бачусь і встановлюю контакт. Я завжди кажу, якщо я вам не сподобаюсь, ви маєте зі мною бути в довірі. Якщо немає зі мною довіри, яка робота з дитиною? Знаєте, я один-єдиний раз був у захваті, коли в мене в дитини почав боліти зуб, ми поїхали з нею до стоматолога. І я просто любувався ним. Це мій добрий товариш. Вона зайшла до нього, ну, з таким острахом все. Він каже, погуляй хвилину. Я вийшов, ну, я ж розумів, він не буде її там силою, так? Через хвилину вернувся, вони повзають по підлозі, щось граються, все. Він каже, забирайте, ідіть додому.
і мала розцвіла. Тобто він їй сказав, що нічого із зубами робити не буде. Все, йдіть додому. Каже, завтра буде боліти ще більше. На другий день вона поїхала до того дяді, який їй так сподобався. Сіла, в секунду їй видалили зуби, на тому закінчилося, розумієте? Так, і встановлюється контакт з дитиною. Ну, абсолютно вірно, але він і сказав, що ти все перетерпиш, ти зможеш, ти будеш молодець. Психолог має, скажімо так, стимулювати в дитині бажання бути сильнішою. Не стимулювати, а допомагати їй свої сили самі вирощувати. Я навіть можу з трьохрічними, чотирьохрічними дітьми казати, я ніколи не брешу, я кажу, хто я, чого в мене така професія, чого так називається. Якщо батько каже, сину, перестань скулити, ти не тряпка, ти не баба, витри сльози і соплі. А це психологія або помилка? Це гендерні стереотипи. О, починається. Отут би я вже сказав, все, на цьому наше інтерв'ю закінчено, тому що, ну а які мають? Розумієте? Ну, він має навчитися бути сильним зі своєю внутрішньою силою. Він має навчитися долати труднощі не через те, що його налякали, сказали, його порівняли з тряпкою або з чоловіком. Да? Тобто, ну, це такі дуже, знаєте, ніби таку рамку взяли, тут да, дитину запхали. Знаєте, я, якщо в мене буде онук, я хочу, щоб він був мужичком. Ну, серйозно. То дозвольте йому розвитися в такого мужичка, якого він захоче бути. Діти наслідують. Будете дідусем, мужичком, я буде так, ваш ходити. Я так боюся цих всіх гендерних речей, але я, знаєте, є якийсь маст-набір у хлопчика і у дівчинки так само. І в літературі, і в спорті, ви маєте і на у увазі всьому. Соціалізації? У вихованні взагалі. Розумієте, от я дивлюся там в дитинстві, у мене був Фенімор Купер, Джек Лондон, Вальтер Скотт, Дюма, от, Даніель Дефо, я це, Жюль Верн, я це все я це уявляв то капітаном, то піратом, то індіанцем, там ще щось. У мене, мені не треба було собі придумувати якісь гендерні шарахання. З одного боку. І це було у вас природньо, не того, що тато прийшов і сказав вам, а ну не будь тряпкою. Да? Ви, думаєте, називає... не, ви думаєте, не один раз сказав тільки? Ні. І як вам було цим приємно? Та нормально. Я знав, що якщо я впав і розбив ніс, я зустрічався з батьком очима, я просто отак от злобно витирав кров'якою, я знав, що я не маю бути баганчіром. Мені здається, що цього трошки не вистачає. Я 100% помиляюся. Зараз всі ті мами, які займаються психологією там, і всім іншим, плюють на екран і розказують, що я сексист, там, паскуда і взагалі. Але я вважаю, що зараз з цим у нас біда. Чим саме? А з величезною кількістю маминої радості. Я би говорила про те, що просто у дітей може не бути кордонів, наприклад. З цим я можу погодитися. Можу погодитися, коли мама або тато перекладають всі свої уявлення і мрії в дитину і не дають їй розвиватися особистістю. Роблять з нею таку, знаєте, вазу, в яку напихають все, що їм треба, і ніхто не підходьте, і ми ліпимо незрозуміло щось цієї дитини. Тоді так. Те, що ви називаєте маминою радістю, найчастіше це дитина без кордонів. У нас інтерв'ю без кордонів, а що таке дитина без кордонів? Дитина без кордонів – це дитина, яка не розуміє, де закінчується вона і починаються інші. Коли батьки виховують таким чином дитину, що тобі все можна. Це нормально, але також вони виховують те, щоб дитина йшла і отримувала причинно-наслідкові зв'язки. Та, наприклад, не біжать за неї, коли вона впала, кажуть, не падай, не ходи, там, не мочи ноги, а дають їй намочити ці ноги, а потім кажуть, дивись, слухай. Та, тут, мабуть, не треба в калюжі стояти півгодини. Або якщо ти там хочеш постояти, то тоді ми йдемо додому, беремо резинові сапоги, і потім ти будеш стояти. Та, і дитина вчиться це через подолання якихось концепцій, не того, що її затикали, а вона щось випрацювала в цей момент. Ні, ну це в маленькому принці, це дуже здорово виведено, що так. Дорослі – це один світ, діти – це інший світ.
Моя мама ніяк не могла зрозуміти, як можна було з школи там 800 метрів йти додому пішки 4 години. Можна. Можна розділятися, все не світло. Можна зайти на ферму, там бики, корови, щурі. Розумієте? А як на них не пополювати? А як не спробувати сісти на коня, який кусається? Це дорослим не зрозуміти. Як можна йти додому по рівній дорозі, коли поряд з нею цілий ярок, в якому болото? Це зрозуміло. Це зрозуміло. Але, знову, я зараз боюся, я на хейт нарвуся страшний, але я дуже легко визначаю хлопчика, в якого розлучена сім'я, але поряд бабуся, мама і тьотя. Це страшне тріо, яке водить його тільки на фігурне катання або на бальні танці. Чи був би тато, напевно, пішли би на бокс, на дзюдо, там, на футбол. Тоді питання, де тато? Бо ви такий фокус переводите на цих трьох жінок. Звичайно. І вони реалізовуються в цьому хлопчику, а потім у нього проблеми із своїми однолітками, і з усім іншим. Якщо вони не запитали, чи хоче він на те фігурне абсолютно. Катання. Абсолютно. І зараз проблема не... Проблема величезна в батьку, який... Самоліквідувався, хоча, скоріше всього, що вони його просто до нього не пускають. Це в цьому теж є дуже велика проблема. І проблема в тому, що зараз ці три жіночки плюють на екран, на моє зображення, тому що вони ніколи не припускають, що вони бувають неправими. Ну, ви описали тільки маленьку вузьку категорію. Я би хотіла, щоб ми трошки це все розширили і сказали, що... Окрім всього того, що так, є і такі жінки, але і є дуже багато у нас низької освіти серед чоловіків. А от тепер які не зрозуміло, що безпечніше чоловік, який п'є, б'є ту дитину, забирає в неї речі, знущається над нею. Однозначно. Чому я говорив про це все? Тому що зараз велика кількість дітей, велика кількість хлопчиків, в тому числі, залишилася без батьків. Так. Ну, по-перше, є приклад, що батько віддав життя за батьківщину. Можна і на цьому теж будувати виховання. Можна. Хлопчика, дівчинку, я розумію. Тут, ну, бачимо, у дівчинки також буде така. Звичайно, буде і гордість, і все. Себе. А як же ж? Я розумію, що рекомендувати щось цим людям дуже важко. Але, напевно, є світові приклади, напевно, психологія світова на цьому побудована. Що би ви сказали всім цим мамам, бабусям, сестрам, братам, хто залишився поряд? Висвітлювати цей образ, так? Проговорювати з дитиною. І неважливо, це хлопчик чи дівчинка, проговорювати, хто він був, яка була його особистість, що він був не тільки військовий, чим він цікавився, чим він жив. Як так сталося, що він там пішов, як це відбувалося, щоб дитина мала такий дуже цілісний образ. Не тільки тато як військовий, тато як особистість. І це його частина. І тоді у дитини буде такий образ, він буде як магніт працювати всередині і вибудовувати ці конструкти. Така опора буде. Бо все це знаходиться в нашій уяві. Навіть коли ми зараз з вами говоримо, ви говорите про своїх тата і маму. Це ж все в нашій уяві. Звичайно. І дуже часто люди, коли до мене, як до психолога, приходять і розповідають про своїх батьків, якщо б я їх побачила, таке буває дуже рідко, але можу побачити, то це дуже різні люди. Абсолютно вірно. Ми собі трошки вигадуємо наших батьків, ми собі трошечки вигадуємо наших мам. Ну, це, напевно, і прекрасно. Тому, так що, працює наша уява. Тому так само з загиблими, бо і мами є багато, да, в кого загиблі, які пішли на війну і загинули, і були такі, у яких і по троє дітей. Так, і це так само буде такий самий героїчний образ. Бо нам для того, щоб вижити, треба мати в собі не тільки жіночу, або тільки чоловічу частину, а вміти інтегрувати ці дві частини в свій унікальний візерунок. Знаєте, продовження цього всього полягає в двох словах. Життя триває. Так. І, скажімо, росте ця дитина, яка знає, що її батько загинув як герой. Але я тільки порадію, якщо ця жінка зустріне іншого чоловіка,
який готовий прийняти її, прийняти цю дитину. А от чи готова дитина прийняти іншого батька, розуміючи, що той загинув? От, якщо таки, грамотно їй це пояснити, про те, що ти, цей чоловік, він не займає і не прибере образ твого батька. Він не намагається зайняти місце твого батька. Він буде кимось іншим для тебе. Можливо, він буде частково батьківською фігурою, може, він буде твоїм другом, буде твоєю підтримкою. І коли дитина зрозуміє, що ніхто не забирає це, я не втрачу маму, я не втрачу тата, коли хтось інший з'явиться в моїй сім'ї. Я зможу любити і те, і ну, той образ, і цю людину. Бо в серці багато враження, місця. Що така людина має готуватись приходити в таку сім'ю. Чи звісно, це чоловік, чи це жінка. Звісно. Тому що їй може не сподобатися ця дитина чимось, так? Так, їй доведеться щось перетерпіти. Так? Діти не завжди приймають інших, роблять, ще й на зло можуть робити, знаєте, так. Але привчити його до себе, мало того, зробити так, щоб він тебе полюбив, це взагалі окрема історія, це фантастична історія. Дай Бог, я дуже хотів би, щоб у нас всі сім'ї були повними, хоча зараз ми розуміємо, що в деяких селах практично не залишилося чоловіків, і це страшно. У нас будуть такі історії ще попереду, від цього мені від цього стає сумно. Добре, з дітками, я не хочу казати, бо з дітками розібрались, тому що це якраз, так, знаєте, інфінітив, це безкінечна історія, це про це можна говорити там не один тиждень. А що дорослим людям? Що саме з тими, у кого як хто їм втратив любов? Знаєте, от комусь адреналін – це теж свого роду наркоманія. Адреналін – це теж свого роду, знаєте, от є люди, які заглиблюються в такий кокон страждання, і вони звідти не виходять і кажуть, що ти там сидиш? Ай, все життя скінчилося, і я розумію, що ця людина, що їй там комфортно. Або ми собі фантазуємо, що їй там комфортно, їй насправді потрібна допомога. Вона вже не справляється сама. І починає, ми ж не знаємо, наприклад, вона там сидить через свої психологічні проблеми, чи в неї, наприклад, почалась клінічна депресія. А клінічна депресія, хочете ви, не хочете, неважливо, що ви уявляєте про свою волю, є ваш організм. Не хоче він виробляти якісь гормони, або це все відбувається в такому хаосі. І це вже не про силу волі. Потрібна допомога, медикаментозна, наприклад. Ми не робимо біду з тим, що ми принижуємо силу волі як таку? А ми зараз не принижували силу волі. Ми просто, я, наприклад, сказала про те, що ми є люди живі, і ми не маємо забувати про те, що наше тіло живе, і ми маємо про нього піклуватися і не забувати, як наші процеси тіла впливають на нас. Я вірю в клінічну депресію. Я вірю в... Ну, знаєте, коли почалася війна, я з другого дня пішов записуватися в тероборону. На четвертий я вже був там. І протягом повномасштабного вторгнення хтось із хлопців пішов захищати небо над Києвом, так як я зараз там маю відношення до збиття шахедів, так. Хтось, хто сильніший, міцніший і не має там проблеми з фізичною формою, ішов з батальйоном на Авдіївський, Бахмутський напрямок. І у нас загинуло 23 побратима. Я знаю навіть запах людей, яких знаходили не зразу. Якби кожного разу я не щепив зуби, я був би зараз в такій депресії. Так. Що це... І от я вдячний спорту, батькам, тренерам, які з дитинства казали, скрипни зубами, перетерпи. От я боюся того, щоб ми від цього взагалі не відійшли. Але ми від цього не відходимо. Єдина проблема... Що я так чую, що ви хочете якось узагальнити. Так?
Бо є різні типи темпераментів навіть вроджені. І те, що працює для вас, не спрацює для іншої людини. А те, що працює для іншої людини, може геть не спрацювати для вас. І повертаючись до того, що я казала про тіло, ви правильно сказали про те, що є спорт, є рутина, є якісь речі, які нас повертають в життя. Бо тіло наше первинне, потім виникають наші думки нашого тіла. Я тут присутня тілесно, так? Звичайно. Як і ви. Тому так, ми будемо піклуватися в першу чергу про тіло. І це не дасть кудись заглибитися. Але ми не знаємо, які в кого є процеси тілесні і що там відбувається в цей момент. Це не означає, що людина слабка. Ми не знаємо, що там. Якщо ми будемо проявляти таку свідому, да, позицію, хоча б вміти ідентифікувати, сказати, так, мене ця людина дратує, може, не подобається мені, як вона справляється там з цим горем або ще з чимось. Але я не знаю, що там. Моє завдання, якщо я бачу, що потрібна допомога, підійти і сказати, слухай, а я знаю, у нас тут така там соціальна служба, або якщо тобі щось треба, є такі варіанти. І тоді хоча б розуміти, що якщо дійсно там є хоч малесеньке віконечко, куди ти можеш постукати, і та людина через 2 роки скаже тобі, дякую, то ми зробили те, що треба. Бо накидувати свої стереотипи і уявлення, ну, слухайте, дорога в мене є друг, який дуже заможна людина, в нього все дуже добре. Коли почалася повномасштабка, вони нікуди не виїжджали, його дружина взялася в'язати на спицях речі такі, як брендові, знаєте, от кашемірові якісь оці, які продаються там за 3,5 тисячі доларів через інтернет. Вона це в'язала і гордиться, що вона це своїми руками робила, тішиться, але я розумію, що вона в цей момент рятувала власні мізки, власну душу від того, щоб перебувати там. Так? Тому ви не уявляєте, ми з вами 40 хвилин, то от так от пролетіли. Чому? Тому що я дуже сильно переймаюся цим. Я розумію. Я дуже сильно переймаюся, мене дуже бісять батьки, які вишукують рецепти, як би оце от з дитиною краще поспілкуватися, замість того, щоб з дитиною поспілкуватися. Ну, головне, щоб вони ці рецепти втілювали в життя. Це непогано шукати рецепти. А можливо, вони так, це. А вони втілювати. Заходять туди, заходять в якийсь рілс, а тут потім побачили поряд, як рибу ловлять, а потім подивилися, яке кохання у слонів, а потім як росте квітка рафлезія. І пішло, поїхало, і 9 годин екранного часу, і забули ми про цього батька. От може, у нас залишається буквально 3 хвилини. І те питання, яке я ставлю всім психологам, всім психіатрам, які бувають тут, як не збожеволіти у тій ситуації, в якій ми перебуваємо тут? Ну, я би починала свій рецепт говорити про те, що я вже казала, про тіло, мати рутину тілесну, неважливо. Ви просто ходите навколо дома 10 кіл, там, або ви приходите в парк і там робите свої вправи. Це має бути будь-що. Але город має дуже бути... гарно лікує від усього. Але город ситуативний. Бур'яний. А я говорю так. Про якусь рутину, яка 12 місяців, і ви її відтворюєте. І психіка вже знає, що це буде. І коли вона, наприклад, буде вам гормони стресу кудись викидати і так далі, вона буде знати, що це десь згорить. Бо в ідеалі, як і у тварин буває, коли у нас іде стрес, у нас починається тряска. І якщо ми не реалізували ці імпульси, да, там бий або біжи, і нам потрібно, щоб ці всі гормони згоряли, через що відбувається тряска. Коли люди і мобілізуються, і завмирають, це все накопичується і атакує наші внутрішні органи. Тому так багато зараз є онкології під час вторгнення, тому так багато є загострень хвороб, тому тіло первинне, будь-яка рутина фізіологічна, яка є. Потім психологічний комфорт. Вау! Я хотів це почути. Люди добрі, не завмирайте. Не завмирайте. Кожен гепард, який буде завмирати при виді тремтливої антилопи, залишиться голодним. Він її бачить, а тоді вже біжить. І тоді і він ситий, і здоров'я в нього багато. Я дуже вдячний вам, пані Ольго. Мені здається, що от зараз виключать камеру, ми з вами ще тут
можемо тиждень сидіти, нас виженуть, але надзвичайно приємно, що є все-таки рецепти, як з цього всього вийти. Я вас дуже прошу, приходьте ще, розповідайте, і, можливо, хтось знайде для себе щось корисне в цій ситуації. Дякую. Дякую вам.